Слава Богу! Дорогі друзі, моя люба церква, ви знаєте, я хочу хвалитися моїм Господом. Алілуя! Я хочу співати Йому, славити Його, величати Його, бо Він такий добрий до мене. Я знаю, до кожного із вас. Вже не один рік пройшов, як я зустрілася з моїм Господом. Це юність. 20 років. Таке прекрасне життя. Але Господь знайшов мене на тій дорозі. І я дуже вдячна Йому, що я відкрила своє серце для Нього. І я тепер з Ним крокую. Вже не один рік. І дякую Господу за всі Його милості, за всю Його доброту. Я хвалюся моїм Господом. Нехай Йому буде слава повіки. На сході спалахнула заграва із такою несказаною швидкістю, що проміння урочисто застрибала по стовбурам дерев. Ось один тоненький промінчик доторкнувся молодої гілочки, слизнув по ній і розчинився на тлі усміхаючого сонця. А воно, сонце, так стрімко піднімається над землею, все вище і вище, і його не може зупинити ніяка земна сила. Величезний потік енергії, світло, тепло, саме життя підіймається над землею. Вся природа страхує сон короткої ночі, і в одну мить починає шелестіти листя. Просинаються пташки і дружнім хором зустрічають своє сонце. А моє сонце – Ісус! В ньому стільки тепла, стільки світла, стільки безмежної любові, яка вдень і вночі береже людей і веде їх за собою. Вічне життя має в собі моє це сонце. Той, що йде на світло, ніколи не побачить ночі. Ніколи не зіб'ється зі шляху, тому що це світило ніколи не заходить. О, що за чудова гармонія, яка об'єднує в собі два сонця. Одне до часу, до призначеного часу, інше вічне, яке ніколи не перестає світити. І хочеться так крикнути на всю планету, всім людям: Він, ваше сонце, сяючий, воскреслий, достойний слави Ісус Христос, Син Бога Живого. Ось чому так урочисто сходить сонце над землею. Воно радіє сонцю небесному. А моє сонце – Ісус Христос. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало би нам спастись. Слава Богу!